За рік черкаське небо можуть заполонити літаки. У Черкасах взялися за реконструкцію аеропорту. Відповідний проект уже подано на фінансування з Держфонду регіонального розвитку України. Його планують втілити спільним коштом із обласним бюджетом. А як саме відродження литовища змінить життя Черкащини, з авіарозвідки повернулась наша Вікторія Хамаза. Заставили самоліти на ґрунті навіть. Ще якихось 3 десятиліття тому на цьому литовищі бракувало місця літакам. 69-річний Віктор Степанович працював тут пілотом у розквіт аеропорту. То розписання, яке зараз в старому вокзалі знаходиться від потолка до низу, воно все було прописано рейсами. Доходило до того, що от перон, який ви бачили, його не вистачало для стоянки самолітів. На початку 90-х це литовище вважалося одним з найбільших за обсягами авіаперевезень в Україні. Завдяки вигідному розташуванню та міжнародному статусу черкаський аеропорт обслуговував до 80 рейсів на добу. І попри тривалий простій, усе ще має потужний потенціал. Вони постійно моніторять ситуацію. Один раз на квартал вони запитують, що у вас помінялося. Долею черкаського аеропорту кілька разів у рік цікавиться низка провідних авіакомпаній України та близького зарубіжжя. Величезна площа, зручна злітна смуга та вигідна локація. Здавалося, тут є усе, аби серце литовища знову забилося. Та замість відновлення останні 2 десятиліття крилаті перспективи лише ігнорують. Борги виникли з 2001 до 2012 року включно. З 2013 року лише накопичувалось додатково до тих борг по оплаті за землю. Та навіть за таких умов литовище може знову запрацювати, переконане тамтешнє керівництво. Перший крок нині зроблено. Втілили проект реанімування найдошкульнішого місця в аеропорту. Якщо буде літак сідати, він може ушкодити колеса. Аби такого не сталося, передусім потрібно відновити злітно-посадкову смугу, кажуть проєктанти. Ми залишаємо той шар, який є вже в наявності, а зверху покриваю більш міцнішим армованим шаром асфальту, міцного асфальту. А ще тут планують відремонтувати дах в адмінбудівлі та закупити необхідне світло-сигнальне обладнання. Роботи в перспективі планують виконати у складчину – із обласного бюджету та Державного фонду регіонального розвитку. Вкладена ж сума, кажуть аеропортівці, швидко окупиться. Якщо внутрішній рейс, то валових доходів аеропорт при посадці одного судна, тобто один цикл сів і взлетів, він заробляє $1000 з внутрішнього рейса і в 5 разів більше із зовнішнього рейсу. Поновлення роботи аеропорту дасть потужний поштовх для розвитку підприємництва, а ще туризму. Литовище в рази збільшить конкурентні переваги регіону, вважають в Агенції регіонального розвитку Черкащини. Це і робочі місця, це і залучення коштів в сервісні, супутні сфери, пов'язані з аеропортом. Це можливість поповнювати місцеві бюджети і водночас і обласний також. За словами фахівців, черкаський аеропорт має одну з найпотужніших в Україні злітно-посадкових смуг. За протяжністю вона довша, ніж навіть у Жулянах, а це 2,5 кілометри. Як дати аеропорту раду, то переконані, він із легкістю позмагається із Бориспалем. Тут повітряні підходи вільні, городу нікому не мішає, полосу можна удлиняти скільки хочеш, можна ще одну зробити. Там нема, в Борисполі навіть місця щось притулити немає, в Жулянах теж немає. На втілення омріяного з кошторису Черкащини вже запланували 43 мільйони. Далі справа у співфінансувальній відповіді від Держфонду регіонального розвитку. Вікторія Хамаза, Насенченко, Віка новини.